радість. У світі, де нас щодня буквально бомбардують поганими новинами, де катастрофи з усіх куточків землі переносяться прямо до нас у вітальні, ми просто зобов'язані протиставляти цій великій кількості негативу і якомога більше хорошого, позитивного і приємного у своєму житті. Нещодавно він був охоплений релігійним фанатизмом. Це читалося у нього на обличчі. Він з усією пристрастю здійснював гоніння на віруючих в Ісуса, рухомий забобонами, ненавистю, і тут раптово сталося щось несподіване. Цей самий Ісус, на якого він, по суті, здійснював гоніння, став у нього на шляху. І засліплений яскравим світлом Савл, або Павло, пав на землю. Він в буквальному сенсі просвітлився. Цей релігійний фанатик прямо і особисто дізнався приголомшиву і незбагненну правду про воскресіння Ісуса, якого він раніше відкидав, що вважав вигадкою якихось безумців. Раніше він думав, що такого просто бути не може. Павло відчув і усвідомив, що Божі сила і любов дуже могутні. Вони могутніші навіть, ніж сама смерть. Це було повне драми навернення у віру. Сьогодні ж деякі люди читають Біблію і кажуть, так, це було тоді, 2000 років тому. Сьогодні такого вже не буває. Але, наприклад, один з провідних світових генетиків за своє життя вже встиг перетворитися з атеїста в християнина. Громадянин США Френсіс Колінс, директор Національного інституту здоров'я, що розташований в штаті Меріленд з 1993 року, керував проєктом по повній розшифровці складу генів людини. І це дослідження відкрило йому очі на грандіозність і складність молекули ДНК, носія всієї спадкової інформації. Можна тільки дивуватися, що в ядрі Божого програмного забезпечення знаходиться життя, вважає Френсіс Колінс. Але шлях до усвідомлення цього зайняв для нього дуже багато часу. Сьогодні йому вже 64 роки. Він виріс у не дуже релігійній родині і до початку навчання в університеті вважав себе радикальним заперечувачем існування Бога. Віра здавалася йому якимось раціональним і емоційним дійством. Але зустріч зі смертельно хворими пацієнтами змусила цю людину задуматися. У ході свого дослідження він із подивом виявив, що для існування живого Бога є вагомі причини. Його припущення, що ніякого Бога не існує, зрештою здалося йому найменш правдоподібним. Він зрозумів, що в центрі всього є диво, що Всесвіт – це складна структура з математично точними процесами. Неупереджений спостерігач був би просто змушений зробити висновок, що за всім цим повинен стояти якийсь творець. Френсіс Колінс заперечував існування Бога. Але завдяки цим дослідженням у нього відкрилися очі. І про це ми останнім часом постійно читаємо у газетах. Таке сталося вже з багатьма провідними вченими. Те ж саме сталося і з Павлом 2000 років тому. Замість того, щоб поширювати страх і жах, тепер він став звільненою людиною і почав поширювати послання віри, любові і надії. Проте, наскільки вільний був цей чоловік, ми можемо прочитати в його листі, який він написав, перебуваючи у римському полоні. Раптово шлях до в'язниці став для нього шляхом до множення його пізнання Бога. Такі слова, сидячи за тюремними гратами, міг написати тільки вільний чоловік, у тому числі звільнений від самого себе. Але сьогодні я хочу прочитати вам уривок з листа, який він тоді написав.
Радійте в Господі завсіди, і знову кажу радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним з того, що маю. Умію я і бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім. Насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. У цьому тексті особливо помічається, як часто в ньому згадується слово «радість». Коли ми читаємо ці рядки, нам здається, що Павло сидить на пляжі острова Капрі, милується заходом сонця, але ні, він написав їх, сидячи у римській в'язниці, і звідти він писав «радійте», і ще кажу «радійте». А якщо ви уважно придивитеся до цього слова, ви побачите, що воно використовується у поєднанні з іншим поняттям. Це радість у поєднанні з надією. Це радість у поєднанні з перспективами на майбутнє, і це, сидячи у в'язниці. Радість у поєднанні з захищеністю та безпекою у світі Божому, який набагато перевершує все людське мислення та розуміння. Це і є радість. І це не просто якась благочестива балаканина. І якщо ви звернетеся до життя Павла, ви зрозумієте, звідки він взяв такі слова. Він сам це випробував. Він не якийсь там теоретик. Павло говорить ці слова, ґрунтуючись на самому, що ні на є особистому життєвому досвіді. І цим листом він закликав людей тоді і закликає зараз взяти участь в цьому експерименті. І таким чином відчути Бога. Яка ж сила укладена в цьому слові «радість»? Просто дивно, що це робить для вас. У цьому слові укладено так багато сили. Іноді я кажу собі «радість», а потім мене охоплює смуток. І це дуже дивно. Я особливо люблю вимовляти це слово англійською. «Радість», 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 «радість» – це життєва сила. Хто може радіти собі, поглядаючи у дзеркало? Хто може радіти тому, кого він бачить у дзеркалі? Радіти тим, що він є, і хто він є, тому що він прийняв себе і перш за все навчився любити і приймати все хороше від нашого дарувальника. Це найважливіше відкриття в моєму житті. І я думаю, що і в житті кожного. Іноді, коли я думаю про себе, я кажу собі, тут ти вчинив невірно, а там ти зазнав невдачі, а сям ти дещо впустив. І так ми починаємо топтати себе і більше не відчуваємо себе добре, і, можливо, навіть ненавидимо себе. Але хтось може подивитися в дзеркало і сказати, хоча тобі властиво помилятися, але ти нескінченно любимий Богом, і ніщо. І ніхто не може відокремити тебе від Його любові. Так написано у 8 розділі послання до римлян. І тоді вас охоплює приємне відчуття. Я нескінченно любимий Всевишнім Богом, і я знаю це тому, що я зрозумів це завдяки безлічі всіх ситуацій. Я сам був прокляв себе. Але Бог сказав мені, не засмучуйся, я люблю тебе. Якщо ви можете радіти тому, що ви робите, якщо ви можете думати про те, що виконуєте свою роботу з усією віддачею, якщо ви можете розмірковувати про свої можливості, то тоді ця радість, це задоволення перетвориться в енергію.
Хтось одного разу сказав, коли ангели бачать, що двірник добре працює, так само добре, як Мікеланджело працював над своїми роботами, тоді все небо радіє. Тому подивіться на двірників, які допомагають підтримувати вулиці Берліна у такій чистоті, що не всяке місто може з ним зрівнятися. Радість від того, що я роблю, залежить не стільки від роботи, скільки від мого ставлення до роботи. Радість – це визвольна сила, яка виявляє наші здібності до нашої творчості та нашої обдарованості. Хто засмучений, той заблокований. А хто радіє, той відкривається Богу. Радість дозволяє розквітнути надії. Радість – це їжа для нашої душі і нашого духу. І ось що дивно, вона впливає на наше з вами тіло. Радість вселяє в нас впевненість і світло. Саме це робить радість у нашому з вами житті. А з Богом і добротою радість пускає коріння і несе нас по життю. Це щось зовсім інше, ніж миттєві веселощі. А ще радість заразлива. І всі ми це вже випробували. Радість заразна. Це подарунок, який ми можемо передати іншим. Це нематеріальний подарунок, який ми можемо передати іншим. Хіба ми цього ще не відчували? Буває, що день тисне на вас з самого свого початку, але тут хтось входить у ваше життя, сяючи від радості. І тоді ваш настрій миттєво змінюється. Рандеву з радістю подібне сходу сонця. Хтось одного разу сказав, коли відчуваєш сильну радість, здається, ніби ти закоханий. Чому ви дивитеся так на мене? Що? Ніхто ніколи не був закоханий? Ви любите ще більше, а саме ви любите не тільки якусь одну людину, але раптово починаєте любити весь світ, і тоді ви починаєте набагато швидше прощати і куди легше долаєте помилки. Це дивовижно. До чого може призвести радість і до чого може призвести любов? Так, я з любов'ю. Так, я із радістю. Ми випромінюємо життєву силу і відчуваємо себе чудово. Радість – це божественна іскра, яка виявляє в нас все найкраще, що тільки є. Тому не дивно, що в Біблії так багато написано на тему радості. Якщо ми з вами проведемо ретельний пошук, за словами, нам видасться довгий-довгий список віршів за ключовими словами «радість» і «радіти». Вчора ввечері я просто зробив і самостійно це перевірив. Радість живе вже на перших сторінках Святого Письма, коли Творець розглядає свою роботу, радіє і каже: «Ось це так, це добре». А потім, трохи пізніше, він навіть каже «дуже добре». Таких слів не скаже який-небудь песиміст і буркотун. Я уявляю собі, як Бог заповнив своїм сміхом весь Всесвіт, і всі ангели на небесах залікували від радості, побачивши всю красу і порядок Його творіння. Хіба Бог нудний? Хіба Бог робить помилки? Хіба Бог застарів? У 16-му псалмі псалмоспівець говорить: «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Мартін Лютер вже переклав цей вірш так: «З тобою, Боже, радість і достаток». І 34-й псалом це підтверджує: «Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Приглядайтеся до Нього і засяйте, і не посоромляться ваші обличчя. Це дуже чудовий вірш.
І тут дуже підходить вислів, який був вимовлений мною на моїй конфірмації, немов пророче слово супроводжує мене по життю. У той час пастор ще не знав, що він робить, коли він передав мені цей вислів. І звучав він так: «Моя радість полягає в тому, що я спираюся на Бога і сповіщаю всі його справи». Ось це так, ці слова прямо в яблучко, адже як ще інакше я зміг би провести понад півстоліття в служінні парафіянам? Радість Господня! Я знав про його любов і про його доброту по відношенню до мене. І я пережив, що це таке, і це знову і знову надавало мені нових сил. Знову і знову. І тепер ми підходимо до кульмінаційного моменту в Святому Письмі, де написано про радість. У Новому Заповіті учні спочатку нічого не розуміють, коли вони бачать воскреслого Ісуса після того, як вони спочатку під час його пристрастей втратили всі свої мрії і плани. Всі їхні мрії та плани розвалилися. Вони думали, він мертвий, а ще жоден мертвий не повертався до живих. І тут він раптово постає перед ними, і Біблія говорить абсолютно ясно, він показав їм руки і ноги свої. І вони від радості і подиву не могли повірити в те, що вони бачили. Я завжди вважав, що раз вони побачили це, то вони повинні були і повірити в те, що вони бачили. Але дії святого всемогутнього Бога перекреслило їх попередній досвід. Такого з ними ніколи не було, і тому вони були абсолютно приголомшені навіть від погляду на нього. Шваби на моїй батьківщині сказали б, що всі вони були не в собі. Їх переповнювали змішані почуття. Кому з нас не знайоме подібне? Всі заяви, які коли-небудь робив Ісус Христос після Його воскресіння, для них остаточно стали правдоподібними. Вони несуть божественну початку вічного Бога, і на них можна щось побудувати. Знайте це. Ця визначеність, ця впевненість, ця рятівна впевненість у тому, що я люблю, що я любимий Богом за будь-яких обставин, і викликає радість. І я знаю, що таке радість в останню годину. Я пережив це з двома моїми дідами. Вони не боялися своєї останньої години. Вони йшли по життю разом із Богом. Вони вірили, і коли прийшла їхня остання година, вони були радісні. Всі родичі плакали. Вони повинні були співати, але не могли співати, бо їхні голоси були пригнічені. А мій старенький дідусь лежав у ліжку і говорив: «Продовжуйте співати. Господи, прийди ж за мною, я зараз піду додому. Господи, я йду додому». Ось що таке радість в останню годину. Тепер ми розуміємо, чому Павло всього в двох реченнях свого листа цілих чотири рази говорить про радість. Він закликає людей: радійте, радійте як віруючі, у вас є всі підстави для радості. І далі ми бачимо, що він також говорить щось на кшталт: зробіть вибір на користь радості, і життя ваше стане легше, повноцінніше і довше. Хто радіє, той живе довше. Коли ви носите в собі таку радість і свідомо її вирощуєте, з неї виростають тільки хороші речі. Одна з наших телеглядачок на ім'я Дора, почувши мою розповідь про те, як мій дідусь у своїй доброті став для мене благословенням, нещодавно надіслала мені лист, процитувавши в ньому зворушливий уривок з книги «Любов до життя» Рейчел Наомі Ремен. І зараз я хочу зачитати його для натхнення для всіх бабузі, дідусів, для всіх батьків і хрещених батьків. Цей уривок називається «Благословення мого дідуся». Коли я в п'ятницю в день після школи прийшла відвідати дідуся, на кухні його будинку вже був накритий стіл для чаювання. Так, пити чай тут мені подобалося більше, ніж де будь-ще.
Мій дідусь завжди клав у рот шматочок цукру, а потім дозволяв йому вбирати в себе чай. Коли ми випивали чай, мій дідусь завжди ставив на стіл дві свічки і запалював їх. Зробивши це, він обмінявся парою слів на євриті з всемогутнім Богом. Іноді він вимовляв ці слова вголос, але частіше за все він просто закривав очі і мовчав. Ось так він робив. І я знала, що у такі моменти він говорив у своєму серці з Богом. І тоді я просто сиділа і терпляче чекала, тому що я знала, що зараз відбудеться найкраща подія за весь тиждень. Коли дідусь закінчував говорити з Богом, він повертався до мене і говорив: «Іди сюди, не шмеле». І тоді я підходила до нього, і він обережно клав руки мені на голову. А потім він завжди починав дякувати Богові за те, що він дав мене йому, і за те, що він зробив його моїм дідусем. Потім він говорив мені про різні речі, з якими мені доводилося стикатися протягом тижня, і розповідав Богу щось істинне про мене. Щотижня я не могла дочекатися цього моменту, щоб дізнатися, про що він буде говорити цього разу. Якщо я в чомусь зізнавалася на тижні, він хвалив мене за чесність, тому що я сказала правду. І якщо мені щось не вдалося, то він висловлював мені свою вдячність за те, як сильно я все ж намагалася. А потім він давав мені своє власне благословення. Благословенні діти, у яких такі бабусі і дідусі, такі батьки і такі хрещені батьки. Ці короткі миті були для мене єдиним часом за весь тиждень, коли я відчувала себе у цілковитій безпеці і у всьому світі. У моїй родині повні лікарів і медсестер всі невтомно намагалися дізнатися ще більше і стати ще краще. Постійно знаходилися всякі нові знання, нам завжди було мало. Коли я якось повернулася додому, набравши поконтрольне 98 балів зі 100, мій батько запитав мене, а де залишилися 2 бали? Чому ти їх не добрала? Знайома ситуація. Протягом усього мого дитинства я постійно відставала на ці 2 бали, але мого дідуся все це абсолютно не хвилювало. Для нього було достатньо одного мого існування. І коли я бувала у нього, я якимось чином з абсолютною впевненістю знала, що він мав рацію. Мій дідусь помер, коли мені було 7 років. Раніше я ніколи не жила в світі, в якому не було його. Тому мені було дуже важко. Важко жити без дідуся. Він дивився на мене так, як ніхто інший. Ніколи до цього моменту ще не дивився на мене. А ще він придумав для мене особливе ім'я. Нешумеле, що означало «улюблена маленька душа». А зараз того, хто мене так називав, вже немає. Спочатку я боялася, що якщо я більше не побачу його, і він перестане розповідати Богу про те, хто я просто зникну. Але з часом я почала розуміти, що якимось таємничим чином я навчилася бачити себе його очима, і що одного разу бути благословенним – це значить бути благословенним один раз і назавжди. Я прочитав цей уривок, і він торкнувся мене. У мене на очах навіть виступили сльози. Благословенні діти, у яких такі дідусі, такі бабусі, такі батьки і такі хрещені батьки. У людей, у яких є зв'язок із Богом на серці, радість і мир, і вони передають це благословення своїм дітям, щоб наступне покоління змогло дізнатися, що небеса не порожні, а що прийти до Бога, достатньо всього лише помолитися. І якщо ви відкрите своє серце для вашого Спасителя, він прийде до вас і оселиться в ньому назавжди. Амінь.